Трамвай номер 8 тимчасово змінить маршрут. Це пов'язано із ремонтом колії. Тож 10 серпня рух наземного електротранспорту по вулиці Плеханівській на ділянці від вулиці Морозова до вулиці Кошкіна буде заборонений з 8:30 до 18 години. У цей час трамвай номер 8 курсуватиме так. Розворотне коло – вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, Салтівське шосе, розворотне коло, 602 мікрорайон. У зворотньому напрямку за основним маршрутом. Яна Щитиніна та Олексій Муравйов, Харківські Ізвістія.